Є знижки на гепаргін, 20% в аптеках подорожник, бам та ощад. В Росії палає військове училище. Понад 20 тисяч тонн вибухівки дрейфує між берегами Франції та Британії. В Туреччині жінка захопила пологовий будинок та Леонардо Ді Капріо відправився на СВО. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. В Україні судитимуть росіянина, який причетний до страти українських військових на Харківщині. В облпрокуратурі випадок назвали унікальним. Мова йде про події звільнення агрегатного заводу у Вовчанську. Після успішної операції з'ясувалося, що в період боїв росіяни стратили 4 українських бійців. А унікальним цей випадок тим, що причетний до страти в ході операції потрапив в полон. Тож вирок і покарання буде не заочним, а безпосередньо на території України. Нині в обласній прокуратурі збирають всі докази по справі, щоб передати їх до суду. Тим часом просто зараз в Московській області рятувальники досі намагаються загасити пожежу. Місцеві кажуть, величезний стовп диму з'явився після прольоту безпілотників. Це відео очевидці зняли в Кузьминках Московської області. Повідомляється, що удар було здійснено по Московському вищому загальновійськовому командному училищу. Місце пожежі наразі огороджено, перехожих туди не пускають. Тож більше інформації очікуємо трохи згодом. Але такі прильоти – це лише розминка ЗСУ, стверджують аналітики. Куди більше бавовни варто очікувати після дозволу бити по Росії західною далекобійною зброєю. При цьому німецькі журналісти вже нарахували понад 2,5 сотні об'єктів, куди можуть прилетіти ракети. Про що йде мова? Дивіться просто зараз. Удари по військових об'єктах на території Росії – це чинник, який може значно вплинути на хід війни. Якщо армія РФ не отримуватиме своєчасно снаряди та техніку, то не зможе триматися на своїх позиціях, а тим більше атакувати. І таких цілей на території РФ Україна намітила вже кілька сотень. За даними видання «Шпігель», Україна може атакувати 261 військовий об'єкт, якщо партнери знімуть обмеження на удари вглиб РФ. Саме з таким заголовком нещодавно було опубліковано статтю німецького видання. Це значно завадило б російським операціям та підвищило б шанси України на захоплення оперативно важливих територій. У статті стверджується, що якщо бити по великих складах озброєнь, авіабазам та полігонам, логістика окупанта буде суттєво порушена. Нам уже фактично їх розрішили. Річ йде про те, що поки йдуть політичні дебати по поводу предоставлення розрішення на нанесення ударів між двома ключовими столицями міра, річ йде про Лондоні і Вашингтоні. Амстердам, тобто Нідерланди, приймають рішення о предоставлении українській стороні право на использование F-16 в воздушном пространстве Российской Федерации. А речь идет о том, что на вооружении F-16 есть, соответственно, управляемые авиабомбы с дальностью поражения до 120 км. Поки що такого дозволу немає. Україна змушена завдавати ударів по території РФ за допомогою дронів. І це виходить досить вдало. Останній яскравий приклад – аеродром Борисоглебськ у Воронезькій області. Але порівнювати удари дронів з ракетними не можна. Останні набагато ефективніші. Новий генсек НАТО, будучи на посаді лише 2 дні, першим ділом відвідав Україну, де обговорював можливість ракетних ударів по території Росії. Марк Рюте дивиться на це питання із впевненим оптимізмом. Передусім, Україна, очевидно, має право захищати себе. І міжнародне право тут на боці України. А це означає, що це право не закінчується на кордоні. Росія продовжує цю незаконну війну. І це означає, що вибір метою російських винищувачів і ракет ще до того, як вони будуть використані проти громадянської інфраструктури України, може допомогти врятувати життя. Єдина країна, яка перетинає червоні лінії – це не Україна.
Це Росія, яка розпочала цю війну. Удари по цілях на території РФ, швидше за все, це центральна частина мирного плану, який пропонує Володимир Зеленський. Саме за цим дозволом український головнокомандувач літав за океан. Поки що такого дозволу немає, але вода камінь точить. Пока на Западе размышляют о возможности предоставления Украине права бить вглубь российской территории по законным целям, еще раз подчеркиваю, сегодняшние сообщения Генерального штаба Вооруженных сил Украины свидетельствуют о том, что украинские беспилотники в очередной раз поразили объекты хранения нефтепродуктов на территории Российской Федерации. Зараз ВСУ має ракети Storm Shadow з дальністю до 250 кілометрів, які Україні почали постачати Великобританія та Франція ще минулого року. А також ракети Атакамс, які запускаються з РСЗВ типу Хімарс з дальністю 170 кілометрів. При отриманні дозволу на удари ЗСУ зможе заважати окупанту у проведенні своїх операцій та значно збільшити шанси на успішну деокупацію українських територій. Понад 20 тисяч тонн вибухівки. У Ла-Манші знайшли судно із небезпечним вантажем. Про це повідомляють західні медіа. Судно належить мальтійській компанії, однак перевозить російський вантаж. Зокрема, щонайменше два десятки тонн нітрату амонію. Це надзвичайно вибухонебезпечна речовина. Кораблю уже відмовили у доступі до доків у кількох портах, зокрема у Норвегії та Литві. Взяла в заручники персонал дитячої лікарні. В Туреччині жінка, озброєна дробовиком, захопила лікарів. Місцеві ЗМІ повідомляють, що пацієнтка тримала на прицілі кілька людей в пологовому будинку. Навіжена погрожувала породіллям, при цьому не висуваючи жодних вимог. Нещодавно з'явилася інформація, що жінку вдалося роззброїти. Обійшлося без постраждалих. За попередньою інформацією, вона страждає психічними розладами. Тим часом неспокійно і на тимчасово окупованих територіях України. Там дивним чином за останні дні знищено вже кількох поплічників кремлівського режиму. Кому не вдалося вціліти цього разу, дивіться просто зараз. На цих кадрах останні хвилини енергодарського колаборанта Андрія Короткого. Його Нісан Кашкай вибухнув о 7 ранку 4 жовтня по вулиці Курчатова. Окупанти, які лиють сльози за поплічником, підтвердили, від отриманих травм він помер у лікарні. Андрій Короткий рахувався начальником групи пропусків Служби безпеки Запорізької АЕС. Як запевняють у Головному управлінні розвідки України, після захоплення міста російською армією добровольно став співпрацювати з окупантами. Видав їм списки співробітників разом з персональною інформацією та вказав на тих, хто вирізнявся проукраїнською позицією. Короткий брав участь у репресіях колег та воєнних злочинах по відношенню до цивільних. Охоронець в окупації розпочав політичну кар'єру. Ось у травні 2023-го він звертається до виборців. Я прийняв рішення участвувати в предварительному голосуванні партії «Єдина Росія», так як це хороший, безцінний, замечательний опит для любого достойного політика. В окупаційній міській раді Енергодара Небіщик очолював так звану раду депутатів. Днем раніше у ГУР повідомили про те, що у Бердянську ліквідований Віталій Ломейко, суддя Чернігівського райсуду Запорізької області, який добровільно пішов співпрацювати з окупантами. Відомо, що влітку 2023 року йому відмовили у рекомендаціях на посаду заступника голови суду Бердянська. Але вже восени йому посміхнулася вдача, і він став заступником у Пологівському міжрайонному суді. Його дружина працює начальником юрвідділу у райадміністрації. Окупанти визнали, що у приватному секторі поблизу морського порту стався вибух, але офіційно загибель Ломейка не підтвердили. Лише виставили фото з місця пригоди. Хороші новини для українців незабаром можуть надійти із окупованого росіянами Маріуполя. Там також щось вибухало. Спрацював весь перший ешелон протиракетної оборони, який знаходиться від Бердянська до Маріуполя і захищає, зокрема, аеродроми Приморсько, Ахтарська та Єська. Звідки підіймаються літаки та запускаються постійно шахеди. Факти збиття ми не бачили. Бачили лише, що вони працювали по повітряній цілі, зовнішньо схожі на літак. Розуміємо, що літак з нашого боку залетіти не міг. Ми були раді, якби вони таким чином збивали свої літаки. Але останнім часом нам поки що не щастить. Вони не збивають.
Тобто, або ми незабаром дізнаємося якісь приємні новини, або ми бачили такий момент, який в нас називається передбавовна, коли відбуваються удари для виявлення російської системи ППО. Про те, що ситуація в окупованих містах тривожна, свідчить той факт, що у пабліках побільшало повідомлень, в яких окупанти побоюються співпраці місцевих з українськими спецслужбами. Росіяни уклали та активно поширюють підказки, як виявити проукраїнське підпілля. Росіян залишили без грошей. Найбільший банк Кіпру закрив 20 тисяч російських рахунків. Гроші належали щонайменше 7 тисячам клієнтів. Організація зберігла рахунки тільки для людей похилого віку, повідомив представник банку Карен Лекану. За його словами, Кіпр почав блокувати клієнтів ще з 2014 року в рамках санкцій на окупацію Криму. На той момент у банку обслуговувалося понад 4% російських клієнтів. Наразі ця частка становить менше, ніж 1,5%. Леонардо Ді Капріо відправився на СВО. Російські ЗМІ розриває новина про те, що голівудський актор відправився воювати за Путіна. Насправді ж мова йде про його невдалу копію Романа Бурцева. Чоловік знімався в російських стрічках, копіюючи відомого актора. Нині, схоже, попит на західну культуру в РФ впав до нуля, тож горе дублеру довелося відправитися на фронт. Враховуючи повну відсутність військових та й спортивних навичок Бурцева, очевидно, роль окупанта стане останньою в його кар'єрі. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16:00. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.